У ніч 31 грудня на 1 січня у травмпункт звертались переважно люди на підпитку. Їх травми нічого спільного зі слизькими дорогами не мали. Це були в основному постраждалі у бійках. Були і якась побоїща, були і непорозуміння. Бо, як нас кажуть, ми спочатку напиваємося, а потім б'ємо один одному в лице. Відповідно, були і падіння, були і ті речі, які зв'язані із серйозними, як кажуть, травмами. До нас попав і приходилось допомагати лікарю стаціонару. Попав пацієнт, який спішив після зустрічі Нового року, спішив до Львова, не втримався, стрибаючи у вагон останній. Попав під колеса потяга і прийшлось відтинати ногу. Дуже часто люди травмувались і на слизьких дорогах, переважно на тротуарах і прибудинкових територіях. Переважній більшості переломи так звані в типовому місці. Тобто, коли людина послизається і падає, отримуючись на руку. Чи впираючись на руку, чи впираючись на лікоть. Переважній більшості типове місце – це є нижня третина передпліччя. Друга частина із тих людей – це ті, що підвертають ноги. І в таких випадках йдуть або переломи, або пошкодження зв'язок. Переломи складніші, зразу ж відправляємо в стаціонар. Тим часом синоптики принаймні кілька найближчих днів покращення погоди не обіцяють. Мінусові температури вночі і плюсові вдень визначатимуть дорожню ситуацію в області. 4 і 5 січня на Тернопільщині прогнозують мокрий сніг та дощ. На дорогах ожеледиться. Видимість під час опадів буде обмежена 500-1000 метрів, тому водіям потрібно бути дуже уважними. Найближчі два дні синоптики прогнозують і сильні пориви вітру – 20-22 метри за секунду. Ще 7 січня синоптики прогнозують невеликий сніг, а вже 8-го опади припиняться. І температура повітря поступово буде знижуватись.